Відключення світла в Україні триватимуть і надалі, а графіки обмежень постачання струму незабаром можуть змінитися. В уряді планують зробити їх більш справедливими. Це передбачено ухваленим напередодні проєктом постанови. Документ спрямовано на те, аби зробити досконалішим механізм балансування роботи енергосистеми та забезпечити безперебійне електропостачання критично важливим підприємствам. В якому ж стані енергосистема країни зараз? Про це поговоримо з Артемом Некрасовим, виконувачем обов'язків директора державного підприємства «Гарантований покупець». Вітаю вас. Доброго дня. Пане Артеме, станом на зараз, чи маємо ми дефіцит електроенергії і в яких регіонах тривають відключення, якщо є? У нас, на жаль, найбільші проблеми з електропостачанням в тих регіонах, де йдуть постійні бойові дії. Це Харківська, Сумська та Донецька області. Зранку також після ракетного обстрілу було знеструмлення 13 населених пунктів і на Хмельниччині. Але там більшу частину абонентів вже заживили, бо енергетики працюють без вихідних. Сьогодні у нас неділя, споживання традиційно низьке, да, і сонячна генерація допомагає. Тому, як бачите, «Некокренерго» не вводила графіки обмеження споживання, і ми проходимо цю добу на власній генерації і комерційному імпорті з Європи. А скажіть, будь ласка, от якраз з цього приводу, от на тижні, що минає, в своїх повідомленнях про причини стабілізаційних відключень посилалися на хмарність, вітер, дощі, тому саме зелена генерація є недостатньою, була точніше. А яка загальна частка такої генерації задіяна? І чи суттєва вона і наскільки чуттєва до погодних змін? Чи можемо ми за допомогою неї маневрувати? У нас 4 види зеленої генерації – це сонце, вітер, станції на біомасі та біогазу та малі гідростанції. І з них 3 останніх – це ВЕСи, біомаса та ГЕСки – вони можуть працювати більш-менш рівномірно по добі. А сонячна генерація, вона стохастична, працює на максимум, поки є сонце. Але якщо взяти по часі, то вона максимальна. Цих станцій у нас зараз близько 6 ГВт. І це в порівнянні як потужність найбільшої запорізької атомної станції. А ситуацію вирівнює встановлення промислової системи накопичення, які дають можливість видавати електроенергію вечірні і ранкові піки. Але ми бачимо, що такі проекти пішли випускатися лише в цьому році. До війни у нас ще було багато і вітру, але, на жаль, більша частина цих станцій залишилась в окупації в Приазові. А тарифи, вартість електроенергії для населення, ну, його збільшували менше року тому, здається. Чому уряд пропонує підвищити її вартість зараз? Давайте говорити об'єктивно. За останні 2 місяці у нас внаслідок ракетних і шахедних атак винесли 8 ГВт генеруючих потужностей. І це не рахуючи вражених підстанцій «Укренерго» і місцевих «Обленерго», ну і іншого мережевого обладнання. При цьому були вражені об'єкти одного донора ПСО по населенню – це «Укргідроенерго», а другий «Енергоатом» в літній період виходить в ремонти, бо за рахунок його блоків ми проходили основне навантаження взимку. Сказати, щоб ми могли пройти зиму лише за рахунок комерційного імпорту, ну, не скажемо. Обсяг імпорту, який зараз дає можливість проводити обладнання, це 1,7 ГВт, а втратили ми 8. Кожен може порівняти. Тому відновлення того, що зруйнували, ну, це питання нашого виживання. Гроші, які збирають у вигляді податків, йдуть на ЗСУ. Тому джерела на відновлення все рівно потрібно знайти. А на вашу думку, яким цей тариф може бути? Чи може він бути сталий для всіх? Чи може залежати від обсягів споживання? Ну, ми бачили, що Міністерство енергетики давало свій реліз з цього приводу щодо можливості введення диференційованого підходу до тарифів до різних категорій. Я думаю, що на протязі тижня ми побачимо рішення від уряду та міністерства щодо нової моделі. Останніми днями в мережі поширювали повідомлення, що попри відключення Україна продовжує експортувати електроенергію. Чи правда це? Ну, дані по експорту і імпорту публікуються і системними операторами Міненерго, і я б рекомендував би все ж таки переглядати лише інформацію з офіційних джерел. В повідомленнях за останній тиждень я не бачив даних по експорту електроенергії, тут причини дві. Перша і головна – «Укренерго» під час можливого дефіциту закриває в першу чергу потреби українських споживачів. А друге, ви можете глянути на сайті оператора ринку ціну на електроенергію наших західних партнерів за попередній період. І в них вона складалася менше.
Причина зрозуміла, там більше обсяг генерації та пропозиції, а у нас, як і казали, мінус 8 ГВт. Тому логічно, що на зворот заходив комерційний імпорт з країн Європи до нас. Так що новина про експорт з України – це новина качка або, як зараз говорити, псо. Супер. Я вам дуже дякую за роз'яснення. Це Артем Некрасов, виконувач обов'язків директора державного підприємства «Гарантований покупець». Дякую вам.